Всім привіт! З вами Кахтерич, і сьогодні я покажу вам свої покупочки, які я зробила за останній місяць. Насправді у мене покупочок не так багато, але вони довгоочікувані. Це наборчики тих фірм, яких я ще не вишивала. І задоволенням спробую їх відшити в перший раз. І так, я насправді дуже хотіла спробувати, що це таке Dimensions, але, знаєте, як усі кажуть, що Dimensions – це дуже дорогі набори, з хорошої якості, але все-таки дорогі. І вперше, коли я подивилася на ціни, там вони були від 1000 гривень, і, ну, це насправді дуже багато. І от моєму здивуванню не було навіть краю, коли я побачила на одному з сайтів ціну у 280 гривень. Так, за маленький набір, але, ну, 280 гривень на даний час – це не так і багато. І тому спішу похвалитись. Ось такий у мене буде наборчик. Це міні Gold Collection від Dimensions. І це пернатий друг Санти, наскільки я пам'ятаю. Я вже розпакувала всі, вибачте, але я не дочекалася, коли прийду з роботи додому і зніму відео, і розпакувала, як тільки не отримала посилочку. Це комплектація китайська. Ось така. Ось такі ниточки ззаді. Дуже хороші. Тут 18 на 13 сантиметрів. І дуже маленька, дрібненька канва, 18-та. І давайте я також розпакую, покажу. І ось такий титульний лист. Ось це, наскільки я пам'ятаю, давайте я все витягну спершу. Ось це, наскільки я пам'ятаю, у нас сама вишивка, отак вона виглядає. Там потім ключ. Я отак подивилася, знаєте, на ключ. І зрозуміла, що я нічого не розумію. І будемо пробувати. Так. Потім у мене ще отака маленька канва. До речі, канва чомусь, вона причому була така, з якимось чимось тут намальованим, не знаю. Спробуємо стерти. Жаль, звичайно. Ну, на цій стороні менше видно. Отака зовсім невеличка канва. Але, в принципі, 13 на 18 сантиметрів, правда, запасу дуже мало. Це, я так розумію, інструкції, як натягувати на раму, як визначати серединку вишивки, кольори. Ось така інструкція англійською. Ні, не англійською навіть. Навіть не англійською. Ось англійською, я так розумію. Чи ні? Ось ниточки. Дві отаких планшетки. Багато червоного кольору. А деяких лише по одній ниточці. Ну, спробуємо, спробуємо. І ось такий тут додатково білий колір. Білого кольору багато. Думаю, мені вистачить. Все. Це перша така покупочка. Довгоочікувана, звичайно. Далі я покажу вам ще один набір. Це Classic Design. Ну, якщо ви знаєте, то це типу як перенабори Dimensions. Ось цей, наскільки я знаю, цей набір від Dimensions уже зняти з виробництва, і він мені дуже сподобався. Такий осінній сюжет. Зараз я розпакую. Зняла обкладинку, аби не шародіти перед вами тут. І так, це у нас тут схема. Схема дуже велика. Якщо порівняти от схемкою від Діма, то це небо і земля. Ось такі тут кілька листочків. 2, 3, 4 листи.
я так розумію, А3 формату. Потім ось така канва, це канва 14-та. Принаймні, так було написано на самій обкладинці. І ось така планшетка з нитками. Ось тут уже канва, видно, що її більше. Там, здається, буде 27 сантиметрів. Голочка. Ось ще ключ на окремій тут сторіночці. О! Та ще й номера ниточки одразу вказані з DMC. Ось такий наборчик. І ще я замовила останній набір. Зараз його покажу. Це ось такий набір від мережки. І це перекупка. Тут у нас схема. Я також його розпаковувала вже. З однієї сторони схема в хрестика, з іншої з боксічом. Канва 16-та і ось такі ниточки. В принципі, тут все видно, розпаковувати поки що не буду, тим паче, що я, в принципі, хочу цей набір вишивати паралельно з своїм хаєдом, ну, принаймні, спробувати зараз. Знаєте, як хочеться все-таки вишити якусь роботу і одразу вишивати і бачити результат? Сама робота буде 13 на 16 сантиметрів, аїда світло-коричневого кольору. Ближче вам покажу. Ось така перекупка. Ось так, в принципі, виглядають усі мої куплені наборчики. Надіюсь, я буду їх швиденько вишивати. І, в принципі, планую це зробити до Нового року або трішки після ще Нового року. Не знаю, як вийде тут уже. Буду дивитися, наскільки швидко зможу вишивати, при цьому вишиваючи ще хаїд. Ну і на цьому все. Люблю, цілую і до нових зустрічей!